10 років безжальної війни проти схибленого сусіда почалися із Революції Гідності. Люди вийшли на протести за демократичні цінності України. Тоді загинули понад 100 мітингувальників. Пізніше їх назвали «Небесною сотнею». Ж лютого на тлі трагічних подій у центрі Києва РФ анексувала Крим. Далі наступала на українському Донбасі. Російські вояки захопили місцеві органи влади, поліцейські відділки та військові об'єкти в окремих районах Донеччини та Луганщини. У квітні в країні розпочалася антитерористична операція. У серпні 14-го під Іловайськом розгорнулася одна з найстрашніших битв цієї війни. Вона тривала майже місяць. У ніч на 29 число Путін звернувся до так званих сил ополчення, щоб начебто створити зелений коридор. Наші бійці організовано йшли колонами повз російські укріппозиції. Проте за деякий час окупанти відкрили вогонь, влаштувавши Іловайський котел. Україна втратила 366 воїнів, 426 були поранені, ще 300 потрапили у полон. Вересень 14-го – бої за Донецький аеропорт. Понад 242 дні наші військові, добровольці, а ще медики та волонтери протистояли російській навалі. І вже 20 січня окупанти підірвали колони, які тримали перекриття литовища. Наші кіборги вистояли, не витримав бетон. Із падінням Донецького аеропорту окупанти розпочали атаки на Дебальцеве. 21 січня 2015-го був запеклий бій. Тоді російські кадрові військові втекли попри десятикратну перевагу в усьому, покинувши навіть неушкоджену техніку. Та оборона міста була важкою. Ворог захопив Дебальцеве 18 лютого. 24 січня 2015-й – теракт у Маріуполі, серія обстрілів. Росіяни атакували мікрорайон Східний та блокпост ЗСУ у селищі Виноград. За офіційною інформацією СБУ, загинули 29 людей. 92 жителі були травмовані, серед них – діти. У 2016 рік наші бійці витіснили росіян з Широкиного. Терористи покинули селище, замінувавши його. В Авдіївці сили АТО взяли під вогневий контроль Ясинувацьку розв'язку, а на Світлодарській дузі зайняли кілька позицій, з яких раніше стріляли сепаратисти. 2017-й – бої у найгарячіших точках, зокрема Пісках та Широкиному. І найгучніше загострення на Донбасі – криза в Авдіївці. 29 січня ворожі бойовики обстріляли позиції сил АТО у промзоні, а після атакували ще два опорні пункти ЗСУ. 2018-й – розпочалася операція об'єднаних сил з відсічі збройної агресії РФ. Були запеклі бої. У 2021 році комісія ОБСЄ зафіксувала 184 порушення тиші на Донеччині. Росія відмовилася поновити режим припинення вогню. Конфлікт загострився. 2022 рік. Лютий. Путін оголосив проведення спеціальної воєнної операції. Російська орда пішла проти України повномасштабною війною. 24 лютого по всій країні пролунали вибухи. Самий 22-й рік. Наші бійці відбили захоплені росіянами території. Тут і звільнення Київщини, Чернігівщини, Сумщини і блискавична операція на Харківщині – повернення Херсона. Та ну я віжу, що так на цьому. У 23-му росіяни захопили місто-фортецю Бахмут, у 24-му – Авдіївку. Аби зберегти життя українських бійців, нещодавно ЗСУ відійшли звідти на нові позиції, але пообіцяли повернутися. Віримо у наших воїнів, дякуємо їм та зичимо перемоги. Аміна Арнаут, Вікторія Горохова, Аліса Білоус, Open News, телеканал «Відкритий».